Ігри героїв. Дніпро приймає естафету змагань з кросфіту серед бійців АТО, які втратили кінцівки в результаті бойових дій. Подібний захід в Україні проводиться вже втретє, але в Дніпрі проєкт вперше відбудеться в оновленому форматі. Разом із учасниками АТО у змаганнях візьмуть участь і цивільні люди з інвалідністю. Змагання пройдуть у кінці жовтня. До того моменту учасники будуть готуватися під керівництвом спортивних тренерів фітнес-центру «Fit4U». Допомагає в реалізації проєкту і Дніпропетровська ОДА. На данный момент в списке участников 18 человек. Мы готовы еще немножечко людей добрать, если будут еще желающие принять участие в проекте. Мы готовы рассматривать кандидатуры. Сами соревнования пройдут, пока рабочая дата 29 октября. Я вот надеюсь, что 29 октября у нас все и останется. И у них есть 2 месяца для того, чтобы подготовиться. Хотелось бы поблагодарить «Помоги себе сам», почему мы загорелись провести именно здесь, в Днепропетровске. Вот. Это огромнейшая сила, просто сила, воля ребят. Это будет хорошей мотивацией для ребят, которые сейчас возвращаются, у которых есть такие вопросы. Это вера в себя, это возвращает к жизни.